Анастасія Федоренко – дружина військовослужбовця, який боронив Луганщину після початку повномасштабного вторгнення у складі 57-ї бригади 34-го батальйону. На початку червня 2022 року чоловік, каже Анастасія, перебував у Тошківці. 10 червня о 6 ранку я розмовляла зі своїм чоловіком ще по телефону. Я чула слова «Живий, чекаю, я перетелефоную». І вже 10 червня о 9 вечора я дізналась побратимів, що мій чоловік не вийшов з поля бою. Він потрапив у полон. Анастасія каже, одразу після зникнення чоловіка розпочала пошуки. Пізніше дізналася, що він у полоні росіян. Не було ніякої карти подій, куди звертатися, що робити, що спочатку. Ми спочатку біжимо в поліцію, військову частину, військкомат, дізнаємося якусь інформацію, збираємо все по крупицям, починаємо переглядати телеграм, чати, каналів, шукати спільні родини, в кого також побратими зникли з даної території. Чоловік Лілії Лук'янюк теж понад рік у полоні. Захищати Луганщину він поїхав після оборони Київщини. 16 червня він мені написав зранку повідомлення про те, що нас везуть під Лисичанськ. І 19 червня мені вже зателефонували побратими, сказали про те, що він не вийшов з оточення. Там було оточення, утворився котел, і він разом з іншими військовими, 10 людей, вони не вийшли з оточення. Щоб пришвидшити обмін полонених, рік тому ці жінки разом з іншими родинами полонених створили організацію «Дружини полонених в Тошківці». Звернулися до Міжнародного комітету Червоного Хреста, до Координаційного штабу, до Національного інформаційного бюро та відвідують мирні акції. У нас дійсно велика проблема. Це не тільки у нас, а у всіх полонених. Це не підтвердження. Не підтвердження полонених. Ми знаємо, де вони – в полоні. Але Росія їх не підтверджує, не підтверджує Міжнародний Червоний Хрест. Тому ми не можемо їх ні обміняти. Тобто, ну, це складна проблема для всіх полонених України. Ми з нашої громадської організації «Дружини полонених у Тошківці» почали збирати з кожної родини нейну історію і вже їх комунікувати і робити хронологію подій. Саме, де були хлопці, скільки їх було, де хто зник, де що трапилось. Якщо когось вдавалося знаходити у полоні, у нас вже є надія, що ця група людей, вони знаходяться у полоні. У грудні минулоріч дружини полонених у Тошківці відвідали аудієнцію папи Римського Франциска у Ватикані. Йому передали рушник та списки полонених, щоб він за можливістю сприяв хоча б підтвердженню знаходження їх рідних у полоні. Ми відвідали 44-ту сесію Ради Європи, де я робила виступ, розповідала про проблеми військовополонених, про наші родини. Про всіх. Лілія каже, що організація та вона особиста не збирається зупинятися, поки їх рідні не повернуться додому. Юлія Слабінська, Суспільне новини, Донбас.